Така сумочка на відновлення реставрацію з міста Монастирище. Ось так вона виглядає, як ви бачите, втратила там, де клапан закривається. Чудовий, насичений фіолетовий, нижче, де немає, там вигорівший колір, такий вже баклажан, хоча повинен бути насичений фіолетовий. Тому буде відновлення з одного, з другого боку. Ну або, як замовниця сказала, можна в чорний. Кінцевий результат по нашій сумочці виглядає так. Ми вирівняли, відновили колір. Для початку ми зняли все покриття, всю фарбу, яка була, вирівняли, прогрунтували все, зафарбували і нанесли слой лаку. Ось так вона виглядає. Все однаково, все чудово. Ось такий виконав відновлення реставрацію.